Ви тільки уявіть, що відчуває людина, життя, минуле життя якої містилося в одній невеличкій валізі. Сюжет, форум вистави по колу, історія переселенки, яка з двома дітьми виїхала з окупованого міста через зелений коридор. Героїня твору несе з собою численні сумки, пакети, валізу. Вони – символ проблем, з якими зустрічаються внутрішньопереміщені особи в чужих містах. Спочатку тимчасово з неї вантаж знімають волонтери, соцзахист та влада. Але минає час, і вона отримує його назад. Ви в нас не одні, і у вас немає категорії. Вибачайте, ми вам вже допомогли, а гуманітарка скінчилась. Після перегляду вистави глядачам пропонують висловити свої враження та думки. Це про скитання і відчуваєш від того не дуже себе добре. Якщо виставі 2,5 роки, то я приїхала з дитиною, був трошки більше року. І це була проблема, ну тому що треба було брати старшу дитину з собою і молодшу носити на руках. Ваші актори, хоч вони і не професійні, передали оцю самотність, оцю пустку, оцей біль, який відчувається від матері, що вона безпорадна, вона одинока в цьому суспільстві, і їй потрібна дійсно і підтримка психолога, ну, адаптації. Головна героїня вистави – непрофесійна акторка Ірина Сумятіна. На сцені, каже, вона фактично зіграла саму себе. Як і головна героїня, жінка змушена була з двома дітьми покинути рідний Маріуполь у березні 22-го року. Психолог був поруч, і вона казала, що якщо мене десь якісь моменти дуже тригерять, тобто, щоб може якось їх уникнути, може якось, але я зібралася і по максимуму відіграла, тобто там на початку такий монолог досить важкий, треба було саме згадати, як це все було. Але теж ми не збиралися, у нас не було чемоданів, не було можливості з нашої квартири нічого взяти. Формат форум театру, в якому грають непрофесійні актори, розповідає координаторка програми «Єднання заради дії» Наталія Теслик, передбачає показ проблем внутрішньопереміщених осіб. Та відразу ж на місці пошуків способів їх вирішення за допомогою діалогів між глядачами та анкетування. З одного боку, внутрішнє переміщення особи дуже цінують ту допомогу, яку їм пропонують. І держава, і громада безпосередньо, і громадські організації, волонтери, благодійні фонди. З іншого боку, ми розуміємо, що всі ми не маємо безкінечних ресурсів, що всі ми виснажуємося, втомлюємося. І ця вистава якраз про цю втому. За її словами, наступну форум-виставу покажуть в Чернівцях. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.